Вже другий день поспіль в Ужгороді проводять планову дератизацію. Винищувати гризунів розпочали із берегів річок. Спеціальну отруту поширюватимуть у місцях загального користування – на сміттєвих майданчиках. Результат ми побачимо, тому що після наших проведення робіт чисельність щурів значно зменшується на території міста. Тобто не розноситься інфекція, не розносяться інфекційні хвороби, такі як лептоспіроз, який дуже небезпечний для здоров'я мешканців. Таку процедуру в місті проводять двічі на рік – весною та восени. Для цього використовують спеціальні хімічні речовини. Кожний майданчик обробляється засобами, які знищують щурів. Це отрава, яка на парафіновій основі. Виглядає вона, може, десь як ковбаска салямі. Ця отрава є сертифікована, погоджена міністерством, є офіційні усі дозволи. У зв'язку з цим містян просять не залишати без нагляду дітей, які граються на вулиці, слідкувати за домашніми тваринами. Трава може нанести шкоду здоров'я. Так само, як дітей, так і домашніх тварин. Також комунальники закликають і представників ОСББ, кооперативів, не забути про планову дератизацію у підвальних приміщеннях та на дахах їх багатоповерхівок.